Перекриття залізобетонне, чи можна в якості незйомної палки використати перевернуту шліфовану дошку для підлоги для подальшого пофарбування в якості стелі, щоб постелити на дошки перед заливкою бетону. Ну, зазвичай раніше стелили толь, але зараз його не можна придбати. Ну, тоді це може бути рубероїд, якийсь там, не знаю, вискидівсіна мембрана може бути, чи гідробар'єр може бути якийсь. Тобто це все можливо. Тобто, ну так, можна це зробити, але я не розумію, навіщо. Тому що вологий бетон, він має дуже велику вагу, і він ці дошки, вони просто прогнуться. Тобто у вас стеля може вийти ось така. Розумієте? Тобто вам треба ставити стільки підпорок, щоб ця дошка вона витримала. А мокрий бетон це 2,5 тонни на метр кубичний. Тобто, якщо плита, наприклад, 150 мм, 0,15 на 200-500, це 375 кг на метр квадратний. Тобто майже 400 кг з людиною, з арматурою давить. Тому я не, ну, теоретично можливо це зробити, так, поставити побільше підпорок, ось, але ну навіщо, якщо ви можете купити той же фальшбрус, наприклад, ця дошка буде в два рази тоньше, дешевше, і коли ви її на рейки, на п-образки виставите, вона буде рівнесенька в горизонті, просто, і все, і там же можна спрятати комунікації, воду, електрику там і так далі, тому подібне. Тому так, такий підхід можливий, як ви, Олександра, писали. Я просто не зовсім розумію, навіщо.